Сьогодні в історико-краєзнавчому музеї металургійний вернісаж. Свою експозицію, присвячену найпоширенішому фаху Кривого Рогу, представив колекціонер та краєзнавець Віктор Петренко. Родинне дерево збирача експонатів з металургійними генами. Загальний стаж його родиної династії металургів – 230 років. А це аж семеро найближчих родичів. Видобувні підприємства більш ніж на 120 кілометрів простяглися з півночі на південь Кривбасу. Місто завдовжки в життя спонукає до творчих пошуків, переконаний автор виставки. Обратив увагу, що дуже багато матеріалу зібрано і по ГОКам. І родилось бажання все це красиво оформити в виді планшетів. Збиралася вона на протяжении 10 років, 158 експонатів. Цей металургійний вернісаж – дежавю для автора. Два роки тому він уже представляв експозицію, присвячену металургійному Кривбасу. Нині серед експонатів – медалі, значки, листівки, конверти. Якщо по ціновій політиці, то найдорожчі експонати – це акції промислових підприємств кінця 19-го, початку 20-го віка. Якщо брати по історичній цінності, то медаль Олександра Ніколаєвича Поляка. Віктор Гуров – нагрівальник металу з восьмирічним стажем. На попередній виставці в історико-краєзнавчому музеї речі Віктора Миколайовича стали частиною експозиції. Частинка мого серця залишилась на заводі. Його задумка – прославляти рідне місто Кривий Ріг. І основна задача – не дублювати те, що є тут в музеї. Це дуже велика, кропотлива робота. Він взагалі фанатик історії и памяти и сохранения людей Кривбаса. Поэтому сегодня мы с удовольствием хотим посмотреть, что он представил нам, познакомиться, значит, познать. Віктор Петренко у творчих пошуках не зупиняється і має намір побувати на промислових гігантах Кривбасу, щоб побачити гарячий цех із середини та поповнити свою колекцію. Виставка триватиме до 1 вересня. Я сам строїтель по образованню, закінчив Криворізький народний інститут, то для мене металург і шахтер – це люди достойної професії, які постійно ризикують, добувають метал, добувають руду, щоб наша Україна процвітала і завжди вважає їхній труд. Ірина Павленко, Максим Пономарьов. Цей день.